Так, так, я вас слухаю. Я вас зрозумів, бригада виїжджає. Нам поступив виклик зі скаргами на погано з серцем. Що ми опитуємо? Ми опитуємо, чи в перший раз виникли ці болі, якого характеру болі, чи є задуха, якісь супутні захворювання, які пов'язані серцевою системою. Маємо приїхати до 10-15 хвилин в межах міста. Також ми обслуговуємо приміські прилягаючі населені пункти, які найближчі знаходяться до Чернівців. У нас було додаткове стажування 2 тижні в кардіореанімації, де ми проходили блоки по навчанню з гострими та невідкладними станами, працювали з аритміями, з серцево-легеневою реанімацією. Машина укомплектована, додатково ми нічого не беремо, тому що у нас вже все тут готово. Ми маємо портативний кардіограф, портативний дефібрилятор, капнограф, інфузомат, все необхідне для серцево-легеневої реанімації і для надання першої допомоги терапевтичної. Бригада їде у складі лікаря-кардіолога, фельдшера невідкладних станів та молодшої медичної сестри. Ну, тепер прийшов з роботи, не то, що схожу через сутки на роботу, це навантажує. То я ж був на роботі щось, а так ковалмен був не дав, а це був репортер, тримайте, то все. Смотри, тут прийшов, не знаю, тут ставити і таке. Таке перший раз чи вже таке було? Ну, було. Ну, не було часто, але було такі пару випадків, що не знаю, що. Якісь ліки є, які ви постійно приймаєте? Кардіомаріон. Інфаркту у нього, щоб такого гострого стану, то немає. Але є у нього неспецифічні ознаки. Ми його беремо в лікарню, госпіталізовуємо. Там у нас є така можливість виконати тропоніновий тест. Дообстежити вашого сина. Розумієте, як ми його дообстежимо і вже далі від того будемо відштовхуватися, якому надавати допомогу. Кардіограф взяли? Ну, пане кардіограф. Тонометр взяли? Тут є все необхідне для надання невідкладної кардіологічної допомоги та кардіологічної допомоги у хворих, які діагностований інфаркт міокарда, порушення ритму, кризи, все, що стосується серця хворого. Якщо в хворого ми діагностуємо інфаркт міокарда, він вже самостійно пересуватися, тобто давати фізичні нагрузки, ходити, протипоказано йому, тому що під час будь-якої фізичної нагрузки у хворому може стати погіршення його загального стану, ну, прям до критичного стану. Тому тут ми зберігаємо носилки, інфузомат, пульсоксиметр додатковий. Ми влітку отримали від благодійників реанімобіль дуже гарної якості, практично новий. Правда, довелося його дообладнати. Ми десь майже більше ніж на 700 тисяч гривень закупили обладнання. У нас фактично пацієнтів з гострим інфарктом міокарда зазвичай доставляє швидка допомога. Тобто це бригада екстреної медичної допомоги, і це ніхто не відміняє, це надалі працює, як і працювало. Так? Дуже багато було ще самозвернень. Тобто пацієнти, наприклад, відчуваючи якісь симптоми, не викликаючи швидку допомогу, безпосередньо зверталися на приймальне відділення або до лікарів поліклініки і потім вже скеровувалися з цим діагнозом на лікування в кардіоцентр. Вони можуть скористатися саме цим видом послуги. Пацієнт може скористатися коротким номером 5103.